Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Знову Біблія літа розкрила, сторінки заколосених піль. Легкий вітер напружує крила, гнати леготом золото хвиль. Все забув. Мої смутки, скрути, мої грішні, бездушні слова. Тут, на царині книгою рути, розгортаються справжні жнива. Про святий пророкуючий голос, про мусію над мором пшениць. Тут дзвенить обітницею колос, під косою схиляючись ниць. Можна смерть лише смертю здолати, тільки в цім таємниця буття, і зерно мусить вмерти, щоб дати в життєдавчому житті життя. Сонця співом дзвенять гострі коси, сонця спів стиглім золоті нив, і шумлять під косою покоси, і в'язальниць доноситься спів. Добрий вечір. Це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ». Вірш, який ви тільки-но почули, був написаний сотником армії УНР, українським письменником, культурологом, енциклопедистом. Його також називали «Імператор залізних стров». І це Євген Маланюк. А у мене сьогодні знову молодий поет. Остання передача у нас була з Вікторією Красніковою, і це молода поетка. А у мене сьогодні поет, який народився в невеличкому СМТ Тетерів, чи Пісків, правильно, Пісківка, точніше. Закінчив школу золотою медаллю, закінчив музичну школу, яку в 22-му році росіяни розбомбили вщент. Ну і про це, і про інше ми поговоримо сьогодні з Дмитром Вільгоцьким. Добрий вечір. Добрий вечір. Я попросив Дмитра написати що-небудь про себе коротко. Адже якщо немає інформації в інтернеті, де більшість зараз інформації є, то важко про щось говорити з людиною. Тож, одна з думок або одне з речень, які Дмитро написав, це те, що він виріс в атмосфері єдності між містом і диким лісом. Колись Київ називали місто в лісі або ліс навколо міста. Зараз так, на жаль, не є. І мені цікаво, ти де проводив більше часу, в місті чи в лісі? Все моє дитинство і досі... Я проводжу більше часу в лісі. Ну, якщо враховувати саме частини життя поза кімнатою особистою. Все дитинство ми завжди бажали кудись втікти. Наше містечко це дуже добре дозволяло. Ну, у вас чудові ліси. Чудові ліси, і до того ж від мого будинку до лісу в один бік було менше 5 хвилин. В інший бік менше 5 хвилин. А ще, якщо трішки поблукати, можна було вийти на неймовірний луг і до річки Тетерів. Я знаю, що саме там, у ваших лісах, знімали колись цього радянського Щорса. Так, так, так. А цього я не знаю. Ну, от я знаю. Перед тим, як ми продовжимо нашу розмову, я хотів би, щоб Дмитро все ж таки прочитав нам перший свій вірш, як візитівку. Тому ж запрошую до першого вірша. І якщо ми почали з лісу, з лісової теми, то я і буду рухатися з найбільш дикого до трішки більш цивілізованого. Прекрасно. Прекрасно. Вірш «Чаклун». Лисицею крізь сніг той припав до ґрунту. Швидкою ногою сипле сніг, сліди труться в голу шкіру. Хмара каже, вона десь скоро, якщо вірити масштабам неба. Швидкою ногою. Безслідним диханням ковзання веде далі.
так буде велет своїм корінням. Панівне дихання виводить з ритму, богиня лісу у жилах вепра, і я женуся, як босий холод ловить жаб, так і я впіймаю богиню за хвіст. Я не хочу своїх зубів, так і не хочу свого хвоста. Мені крови і вкутатись в хутро, швидку ногу заспокоїть і щоб сніг танув. Як там на початку у тебе було? Лис? Лисицею крізь сніг той припав до ґрунту. Да, і це був чаклун. Так. І потім у тебе якісь божественні, релігійні натяки в віршах. Я теж чув на першій каві, а треба зазначити, що Дмитро три рази, да, перемагав на першій каві. То у тебе твої тексти просяклі от подібними образами і алюзіями. Я зайшов коли на твою сторінку в Фейсбуці, я побачив, що у тебе там слідкує за езотеріки і маги. Езотерична наука або знання, якась магія, якесь релігіознавство, якесь язичництво, от просто наповнене в твоїй поезії. Що це таке? Звідки це? Ну... Перша ремарка, я б, напевно, не називав би езотерику наукою. Окей. І подібні речі... Я сказав наука, знання. От. І подібні речі в Фейсбуці – це хіба що якась дитяча гра була. Проте, справді, подібна естетика, я на ній ріс. Подібні тематика, подібні роздуми. Роздуми в лісі, під небом. Я тільки хотів, це ж ліс, напевно, впливав на тебе. Хвоєю, взимку, в руїнах старих, ну, відносно старих. Для мене старих, малого, були руїни радянських дитячих таборів, де я ще не застав, і я тільки чув, що колись гуляли діти, і були там діти. Хоча і зараз десь там трішки... Там є нові табори, так? Трішки нових таборів, але от саме дух відчувався того, чогось старого і чогось мертвого. От, то, напевно, якщо вирости на подібному, то голова якось так працює, це помічає подібну естетику в себе, втягує і саме такими категоріями думає. То це саме природа визначає оцю певну... оці категорії... оце... релігійство, релігіознавство, можна сказати. Релігійність в твоїх віршах. Але саме релігійність в моїх віршах, вона походить з чогось внутрішнього і з чогось, якогось бажання створити щось своє, щось побачити своє, зібрати картину, зібрати якусь магічну книгу. От, з чогось і свого. Це можна назвати певним філософським каменем? Так, можна. Я думаю, можна, хоча він ще, можливо, тільки філософський камінчик. Він формується. Він ще тільки в процесі формування, проте просто слово «Бог» в вірші, особливо в моєму, це вже категорія, яку хочеться і мені далі вивчати, і якою хочеться сказати більше, ніж якийсь факт терміну релігієзнавства, чи наукового терміну, чи будь-чого, чи християнського. Скільки тобі років зараз? 18. 18. Що змусило в 18 років, або більше, може, і раніше, задуматись про Бога? Моя сім'я була не занадто релігіозна, є не занадто релігіозною. Десь в 4-5 років мене запитали, чи хочу я хреститися. Угу. На той момент я сказав так, тому що це мені це було просто дуже цікаво. Але без усвідомлення, що це таке? Це було не яскраве усвідомлення, ну, але 4-5 років. Але це був цікавий досвід. Але потім, вже там із перших класів, тим більше з 5 класу, далі вже, коли хоч трішки формується певна начитаність, читати я любив дуже багато, то я зрозумів, що класична релігія, будь-яка релігія, це досить догматна річ, яка мені не підходить. Моя релігія і моє бачення релігії – це більше про загальний світогляд, це про щось дуже вільне, про щось... Можливо, про щось більше схоже на гру. Ну, ти розділяєш собі релігію і віру? Оце різні речі. Загалом я розділяю релігію та віру, проте, як таке сильне, як таке серйозне, як таке слово, яке викликає емоції, релігія, вона трішки більш категорична в цьому плані. І через це мені цікаво її використовувати. Ну, хоча в житті я можу сказати, що я вірю в щось. Ти тільки не сказав, згадав таке слово «гра», і мені цікаво, що ти маєш на увазі, як ти кажеш, використовує гру, да?
створює гру. Але ми про це поговоримо пізніше, а зараз прошу погратися словами, адже вірш – це теж гра. Так. Мовні ігри. Так. І вірш з цим трішки пов'язаний саме в назві, якось так цікаво вийшло. Називається «Мнемонічні плити». Як мова оцими зубами вкушу тебе в яму пуза, стануться люди. Як язик і його вогонь, я – причина для поклоніння. Тож станься ідолом небовванним. Тоді я покину свою могилу і прийду великими ногами дихати в храмі тяжким диханням паруючого м'язу. На ньому зготуєм хліб, годувати дітей, поки ті не захочуть нашого м'яса. Ну, ми зараз до гри повернемось. І знову ж таки, наповнено оцими порівняннями, оцими міфічними якимись образами. А ти, коли щось подібне пишеш, може ти використовуєш якісь обряди, я не знаю? Мій максимальний обряд, от те, як я пишу поезію, і те, як я написав цю, здається, поезію, це просто простір досить багато спокою, або навіть не спокій, просто я не рухаюсь, і я подорожую. Я люблю це називати ментальною еквілібристикою, от певним чином. Я змушу себе повірити в те, що от я трішки далі. Я кудись зайшов в періоди, можливо, якісь часи ацтецьких богів, подібного чогось. І для мене найважливіше саме відчути. Тобто це буквально все в голові. Мені не потрібна ніяка ложка, ніякі дивні інструменти. Я просто дивлюсь на твій зуб у тебе, який висить, і я подумав, що дійсно ти там лапки, таргана, крильця, комарів. Це дуже круто. Це дуже круто і це дуже естетично. Проте це теж мистецтво, і це вже інше мистецтво. Напевно. Це вже щось пов'язане, можливо, з поезією, але це щось збоку. Це більше пов'язано з алхімією. Про це ми говоримо з Ангою Зеленою у нас в передачі, адже вона хімік, і вона розповідала це. Продовжуй, я так згадав. От. Мій зуб – це прикраса, це щось естетичне, в першу чергу естетичне. Де ти його взяв? В мене дуже хороша знайома, яка працює з кістками. Це справжній зуб? Так, це справжній чий? Зуб бика. Тому, насправді, він в цьому плані навіть не дуже пов'язаний з дикою природою. Скоріше всього, я цього навіть не знаю, що додає трішки таємниці, скоріше всього, це якась тварина зі скотобійні. А, тобто точно ти не знаєш? Я точно не знаю. Хоча, це теж ритуально виходить, дуже ритуально. Подібна, навіть як для студента, який гризе гранит науки. Подібна естетика, подібна тематика, подібний тема прикрас кісток. До того ж, хочу примітити, що ніякого вбивства тварин саме цією мисткинею не відбувається. Це була реклама для еко... Так. Для людей, які виборюють екологію. Особисто я в мене дивна дихотомія, що я досить близький як до вегетаріанства, так і до полювання, чим я теж займався, так і до прямої праці з твариною, з дичиною. От ти тільки но сказав, що ти займався полюванням. Ти з батьком? З батьком. І твій улюблений птах на полюванні? Вальшнеп. Я чому так кажу? Тому що у Дмитра телеграм-канал називається... Співи вальшнепа. Я знаю вальшнепи, але вальшнеп, нехай буде вальшнеп. А чому? Вальшнеп, перше, от я завжди так вимовляв, тому що мене батько так навчив, саме от як мисливець. А друге, це архаїчна форма, як я потім дізнався, от саме наголосу на першому А. І це приблизно та форма, яку використовував би в свій час, наприклад, Хвильовий, коли писав своїх вальшнепів, про яких я дізнався вже пізніше, і це мене дуже зацікавило. Після першого вбитого вальшнепа. Але цікаво, що я бачив вальшнепів, я стріляв вальшнепів, але я ніколи не впольовував ні одного. А про вальшнепа я дізнався на першому полюванні, на котрому був, і тоді я ще був достатньо малий, щоб мені довіряти рушницю, проте мій брат старший вполював вальшнепа. І це була перший подібний близький контакт з дикою твариною мертвою. За цим саме от процесом полювання, з птахом. І мені сказали, як він називається, і в мене це забилось в голову.
просто відбилася. І це досить іронічно, звісно, що дуже. Мисливець часом називає так. себе вальшником. Так. От, хоча ну, я не беру собі це як псевдонім, проте от, як, ну, якось так. Ну, а псевдонім ти собі цей не береш, але це назва твого телеграм-каналу. Ось давай почитаємо з нього. Почитаємо. Наступний вірш, до речі, про певний один пагорб в Тетерівському лісі. Цікаво. Проте, він має назву пагорб? Він має назву вертебре. Ага. Як гра на, на латинську назву хребта. Вертебрей крутить закінченнями лісу. У джерело з нього в моїм хребті тече сік прозорий. Сидять паростки на сінині і молять. Говорити і виговорити цю смерть з груди. Вона вже до того не свіжа, не має запаху, тільки зуби, втиснуті коліщатами у хребет. Крутять м'ясисті тіні пустого стовбура, вертять вгору, на горб підняти, там буде місце. Кінцями лісу стягнемо небо, виходимо земляне коло. Буде знак, що ми стались разом, кожен малою частиною кістки, викрученою рукою блідого дерева, і врешті дитячою дружбою. Взялися за спини, у хребет цільний, у вертебре. Сидять діти на сінині і моляться. Говорити і виговорити цю смерть з грудей. Разом над сірою вечірньою землею, як викашляти хворобу з бронхів, невпинно зеленою мертвецьки рухливу. Вертебре й крутить нутро, вертебре мовчки тут. Скільки би ми не молились, скільки б не говорити, нам не виговорити цю смерть з грудей. Дякую. Мені подобається, дякую. Дякую тобі. Дякую тобі, насправді, за творчість. Давай перейдемо до твоїх, до того, чим ти ще займаєшся, окрім поезії. І, напевно, це, якщо поезія в тебе пишеться, але це, я так розумію, не першочергове, не першорядне. Абсолютно. Як я вже зазначав, Дмитро закінчив музичну школу у себе в Тетереві, а також з 21-го року. З, якщо так бути дуже точним, з 3 жовтня 2021 року. Дмитро займається образотворчим мистецтвом. Ну, саме серйозно почав займатися більше. Да, серйозно. З ціллю. От давай поки поговоримо про музику. Розкажи про цю школу, що сталося, як це було? Це Бородянська дитяча музична школа. Бородянка, звісно. В нас була тетерівська філія, тому ми, вчителька наша, дуже класна вчителька, дуже хороша вчителька, з якою ми навіть поріднилися в якийсь час, була з Тетерева. Проте ми вчилися в Бородянській музичній школі. Я закінчив її, здається, в тому ж 21-му році. Відучився всі 8 класів з фаху скрипки. А наступного року, коли росіяни прийшли в Бородянку, в якийсь момент я дізнався, що крім всіх інших жахливих, крім іншої жахливої руйнації, вбивств, котрі вони завдали, вони повністю зруйнували дитячу Бородянську музичну школу. От, і дуже коли... серйозний військовий об'єкт. Дуже серйозний військовий об'єкт. Максимально. Враховуючи, що він був поряд з спортцентром дитячим, з дитячою школою і з центром ЮНЕСКО. Ну, це просто говорить про те, що вони вбивають, що їхні, для них стратегічні об'єкти – це навіть наукові і освітні. Для них, можна сказати, стратегічний об'єкт – це наша культура. Ну, це я ж про що і кажу. Всі ми, все, чим ми є. І ти закінчив школу по класу? Скрипки. Скрипки. А, так. Скрипки. Ти досі граєш? Досі. Є інструмент? Не продав? Є. Не продав. Ще не встиг? Оскільки для себе граєш? По часу. На часу, коли я сідаю, то мене сусіди можуть терпіти годин три, може, і більше. От. Проте зараз, враховуючи, що скрипка залишилась вдома поки що, а я в гуртожитку, то ця можливість видається тільки на вихідних подібно. Ну а що, ти перевезеш скрипку до гуртожитку, почнеш грати, яка буде реакція сусідів? Як ти гадаєш? Залежить від сусідів. Але... В своїй грі ти впевнений? Ні, не впевнений.
Як це я так? Не впевнений в своїй грі. Я насправді більше впевнений в своїй грі, певній на фортепіано. Проте... Але закінчив по класу скрипки. А краще граєш на фортепіано? Не знаю, чи краще, але впевненіш. Ну, більше подобається. Подобається мені і те, і те. Угу. Тобто тут все більше залежить від того, від оцінки своїх навичок і від того, що я люблю грати. А що ти любиш грати? О! Я люблю грати імпровізації. Я от, ну, саме таке якесь, щось нативне, от найбільше. І якщо фортепіано це все працює на базових знаннях певних сольфеджіо, на певних, певному консонансі, то зі скрипкою, зі струнними інструментами набагато легше розігратися і створити щось хтонічне. Ну, я давно зрозумів, тобто для мене давно зрозуміло, що світ поезії, світ музики і образотворче мистецтво – це все якось в чомусь поєднане. Або об'єднане, не поєднане, об'єднане. Що це все хоч і різноманітні творчі галузі, але це творчі галузі. І ти ж так само пишеш. Від нещодавно. Скажи мені, що у тебе першочергове? Все ж таки музика, поезія чи образотворче мистецтво? Живопис. От як мінімум зараз і... Останні кілька років для мене найважливіше – це живопис. Саме так, до цього ми повернемось після вірша, тому що в нас в передачі перша чергова – це поезія. Я тут такий трішечки не на своєму місці, але на своєму місці. На своєму, на своєму. Далі ми повертаємось трішки ближче з лісу, повертаємось в Тетерівський парк з гойдалками, і називається вірш «Гойдалки». Гойдалки, ми там губилися, з одного в інший. Були з собою, але з одного в інший. Вони стояли посеред дубів, їх голови нахиляли з одного в інший. Стались руками рухи, пташині повадки. Ніхто не закохався, не визначив, хто один, хто інший. Тихо ввечері підлий тінь, чи гримко вранці патлата вирок. Їх не два, і вони одні. Так годинник гойдає стрілку. Ворушить губи, стрімку непевність. Ворушить губи в легку усмішку. Ми горді, і ніхто із інших. Чи ми хтось? Ми непраний одяг. І нікому нас не носити. І нікого нам запитати, чому гойдалка гнеться в місяць? Чому в тіла нема сузір'їв? А є відповідь на це? Немає. Це риторичні запитання. Хто, кому потрібна відповідь на риторичні запитання? Ну, відповідь на це подивитися на сузір'я. Ну, слухай, мистецтво ставить питання, а чи є відповіді? Оце цікаво. Відповіді є, вони просто мають цікаву властивість, як електрони знаходитись в суперпозиції. І змінюватись відповідно. От, змінюватись. Так. Ну, говорячи про вірші, треба згадати поетичні заходи, і, які відбуваються в Києві, і заклади, відповідно, де це відбувається. Звісно, що перша кава – це number one Купідон. Звісно, є моді, звісно, є будинок кіно, де збираються теж сучасні цікаві поети. Ну, а говорячи про першу, ми ж говорили, що ти три рази перемагав на першій каві. От цю суботу буде перша кава, а після неї буде презентація нової збірки Антона Полуніна. О 19.00 це буде розпочинатись. В кого є час, бажання і зацікавленість, будь ласка. 13 число, п'ятниця, Купідон, 7 вечора. Антон Полунін з новою збіркою. Це якраз людина, яка так само перетинає музику і слово в собі, пропускає і видає якісь нові форми, нові образи. От ми говоримо з тобою про ці міждисциплінарні зв'язки, фактично, да, між образотворчим мистецтвом, музикою, поезією. Ти коли пишеш, у тебе музика звучить чи слово в голові? І коли ти граєш, у тебе картина виникає, образ чи слово? Коли ти створюєш твір, вірш, відповідне питання? Відповідно, особисто в мене все мистецтво – це от... Одним цим словом і одним своїм поняттям, одним відчуттям, певним дуже особливим. Якщо хто знає, про що я говорю, то він зрозуміє це одразу. То будь-яке мистецтво для мене поєднується цим процесом творення. Угу. І в музиці відчутні слова, відчутні образи візуальні, емоційні.
А в поезії мені особисто дуже важлива картинка поезії. Тобто, якщо ми оперуємо виключно абстрактними поняттями в поезії, я не розумію її. Я навіть прочитавши не можу нічого про неї нормального сказати. Так, але з іншого боку, це ж гра слів. Але ця гра слів, вона за собою, як ну, поезія, мистецтво, це щось про щось більше. Як ці поєднання звуків викликають щось більше, ніж поєднання звуків. Так, слова викликають більше в своєму поєднанні, викликають емоційні образи, в когось спогади, якісь емоційні переживання, фізичні образи, тактильні навіть, можливо, нюх. Все це, весь спектр людського сприйняття, це те, з чим працює мистецтво, будь-яке мистецтво. Ну, диви. Почніме кіно. Я для себе малюю картину. Якщо ти навчався в музичній школі, значить музика – це перший з різновидів мистецтва, з яким ти зіткнувся. Так, і, до речі, навіть ще до музичної школи моя мати вихователькою була, і їй було дуже цікаво, от дуже важливо нас виховати гарно. І вона вже навіть з перших днів нашого життя вмикала нам класичну певну музику. От, і завжди воно звучало, саме музика. Тому виріс. Потім цими музичними категоріями. Досі, я думаю, що саме музичними категоріями, я думаю, якось так найбільш початково, одразу. Тобто це щось, що зі мною повсюди, і навіть якщо не слухати музику, то мене можна побачити в метро, де я вистукую різні ритмічні якісь малюнки, моделі, якісь малюнки на поручні ескалатори. Ну от, і я ж розумію, що музика – це перше у тебе. Відповідно, я собі так думаю, що коли ти грав на скрипці або за фортепіано, то, напевно, у тебе виникали паралельно образи. І от тут я запитую, які образи? Чи це були вірші, чи це були художні якісь? От, якщо брати таку конкретику, так, то коли я граю, це я найчастіше відчуваю саме образи візуальні. Тобто пишеш після, фактично пишеш після цього. Ну, чому або набуваєш, або набуваєш. Я набуваю певних образів, певного відчуття. Ну, пишеш, я маю на увазі, на поверхні картину. Так. Малюєш. Так. Часом саме з цього. Саме з подібного, саме з музики. Угу. Я граю часом от 3 години на фортепіано перебрати одні і ті ж самі, можливо, акорди. А що ти граєш? От що ти для себе граєш? Знову ж таки, або Ерік Саті. Бо його вивчити було не дуже складно, коли я тільки вчився сам грати на фортепіано. Ага. Або свої певні особисті імпровізації, їх навіть можна послухати. Вони далеко не йдуть. Я тільки хотів запитати, ти записуєш? Їх можна послухати в таких дуже простих аудіозаписах на тому ж самому телеграм-каналі «Співи Вальшнепа». Ти туди ж виставляєш їх? Так, їх там не так багато, проте є. Адже в більшості зараз на цьому етапі творчості я використовую музику більше як підґрунтя мого живопису, угу, і поезії. Скажи, тобі треба читати з аркушу нотного? Чи ти можеш без цього обійтись? Ну, зазвичай, я вмію читати з нотного аркуша, але якщо я працюю з імпровізаціями, то це повністю нативна якась гра, знову ж таки. Якийсь рух, динаміка. Цікаво поспостерігати. Вистав, будь ласка, відео таке, коли ти імпровізуєш. Ну, треба, якщо буде можливість, да, можеш позалишити тільки руки. Просто цікаво, там, виключно для себе. Якщо залишити тільки руки, то з цього ракурсу трішки гірший звук. Постав з іншого. Постав зверху, врешті-решт. Я щось вигадую. Я прошу повернутися до віршів, адже наша передача створена задля того, щоб слухати вірші, а автор їх читає. Наступний вірш неймовірно маленький. Він майже не має в собі візуальних образів, він трішки гидке каченя, проте він називається «Слабкі». Абсолютно така тривіальна назва, але обвітреність рук чи очей означає лише те, що подих тебе все ж переможе. Пане Вільгоцький, у вас таке прізвище, воно польське? Ну, наскільки я розумію, в нього польське коріння, хоча можна розглядати, що воно походить не з слова «вологість» польського, ага, а можна гратися з тим, що воно походить з німецького «Вілля Готе», тобто «Воля Божа». Угу. Окей. Мені подобається і одна, і інша теорія, тому...
Чому мені? А взагалі вивчав своє родове дерево? Я взагалі вважаю, що це досить важливо, це досить цікаво. І так вивчав. І наскільки глибоко ти дійшов? Здається, дійшов до п'ятого коліна. Часом зміг зайти трішки глибше, але там вже інформації зовсім мало, там вже це йде на рівні просто імені. І по татовій, по маминій лінії? По маминій лінії в мене не так багато залишилось живих... Свідків, родичів? Живих свідків, живих родичів. Тому найбільше я все ж так прокопався по батьковій лінії. Хоча все ще потрібно з цим працювати, бо було б цікаво вийти на саме Вільготського, того, можливо, поляка, чи кого. Чи німця? Чи, можливо, німця, чи щось, бо я дочитувався, я знаходив в певних старезних архівах, здається, якогось з'їзду знати прізвище Вільготської. Тобто це ще й знатне прізвище, щоб це не говорили, щоб це не значило. Ну, я вже таку думку виражаю. Я вважаю, що якщо ти дійшов до п'ятого коліна, ти щаслива людина, адже для багатьох зараз в Україні це майже неможливо. Все спалене. Так. І навіть не під час цієї війни, а під час Другої світової війни, і Першої світової війни, і то, що було в Україні тут, і з Голодомором, і решта. Складні історії, репресії. Дуже складні, майже, ну, я думаю, що майже неможливо знайти своє коріння там, або більше п'ятому, шостому коліні. Давай повернемось до твоєї творчості, і я от хочу запитати тебе, ти ставиш якісь теми перед собою в своїх творчих намаганнях і надбаннях, мається на увазі, чи то ти малюєш, чи то ти пишеш вір, чи то грай, можливо, свої музичні композиції у тебе є авторські. Чи ти ставиш якусь тему, а потім створюєш, чи все ж таки ти входиш в цей певний транс, медитацію, набуваєшся цим відчуттям, і потім воно виникає, формується вже по ходу? Загалом я можу працювати і так, і так. В мене є загальна зараз, в цьому от періоді моєї творчості, загальна тема як в живописі, так і в поезії, яку я так досить поки тривіально, так досить поки як ескіз називаю «Ніжні боги». От, саме не найвищий бог, якого можна уявити, якого найчастіше і намагається уявити християнська релігія, іслам. Що це, явняй? Це мої боги більше про те, що можна назвати духами, про щось дуже близьке, про щось земне, головне земне, про щось дуже, дуже приземлене, можливо, хтонічне. От. Угу. Ну, земні духи, хто вони? Ти так про них згадав, я думаю, що ти маєш принаймні перелік їх якихось. Я вважаю, що вони не потребують імен. В поезії було ім'я одного з них. Так, це, я ж не дарма запитую. Якого я назвав Вертебре. Такого духа, що крутить, вертить, що закручує так, людей так, разом в певному емоційному ритуалі, можливо. От. Ну, давай послухаємо ще твою магію, це язичництво твоє. Далі взагалі ми трішки повертаємося і подорожуємо ближче до Помпей, кудись до чогось дуже попелистого, спаленого, можливо, знищеного. От. Паломництво. У стільця немає ніжок, тільки стовпи. Встеляйсь долиною, навколо ступай, в масштабі мошок на стелі велети спустились з землі додолу Помпей з сірим, удобреним шкірою попелом, сіном удосвіта знятим із покриву, тілом суцільно засяяним світом, всипано. У серця немає ніг, є тільки стовпи. Сокира рубає стовбур, вже час іти. Ходімо додому. Майбутнє, плани на майбутнє. Ти молодий поет збірки. Коли чекати збірку від Дмитра Вільготського? Створити зараз збірку, отримати збірку не дуже просто. Треба пробитися, але
це перший рік, який я можу, наприклад, брати в участь в більшості серйозних поетичних конкурсах, змаганнях. Той ж Смолоскип має обмеження віку з 18 років. 18, ти вже береш участь вже в цьому році планую брати участь. Можливо, навіть з прозою, хто зна. Але з поезією точно. Побачимо, що з цього буде. А так, в мене років ще досить багато. Ну, знаєш, і гальмувати теж не варто. Можуть бути ще інші варіанти, а дуже хочеться. Навіть попри те, що поезія – це… Ну, я не розглядаю поезію, особливо друковану поезію, як комерційний якийсь засіб, як комерційне мистецтво. Адже всі ми знаємо, що з поезією зараз дуже складно. Не, зараз не актуальне слово. З поезією дуже складно. Отак от, я б не казав зараз, тому що… Мені здається, воно сильно не змінюється, ставлення до поезії, і дякуючи поетам, літературознавцям, людям, які працюють в цій галузі, дякуємо їм, що вони підтримують цей живріння цього вогню, і відповідно якісь там 10, 15, 20% населення нашої країни цікавиться поезією. До речі, цікава ваша думка, напишіть це на каналі YouTube Радіо Київ FM в передачі з Дмитром Вільготським. Ваша думка на цю тему. Ну що, у нас залишилось небагато часу. Ми підводимо підсумки, можна сказати. І все ж таки, перед закінченням я хочу запитати, чи ти плануєш свій сольний поетичний вечір? Якщо плануєш свій сольний поетичний вечір, бо я тебе уявляю людиною, не знаю, одна рука на клавіші фортепіано, інша тримає пензля, і, відповідно, в мікрофон ти щось проголошуєш. Зрозуміло, ти не Шива і так не буде, але, можливо, щось подібне буде на презентації твоїй колись і коли? Взагалі, мене неймовірно цікавить синтез мистецтва, знову ж таки. І я вважаю, що якщо вже виступати, якщо робити якусь перформативну гру, якийсь сольний вечір з поезією, то треба додати ще щось. І в ідеалі, як по словам Франка, рухатися до первинного мистецтва, що все воно йде з чогось загального, що не було ні музики, ні поезії, нічого, і все це було якесь щось єдине, то я вважаю, що треба рухатись до цього. Добре, ти вважаєш це добре, а ти колись плануєш це робити? Якщо плануєш, то коли? Звісно, планую. Всім цікаво. Треба написати гарний проєкт, треба зробити гарний проєкт. Опосередковано, але я вже роблю цей проєкт. Тобто поезія пишеться, картини пишеться, все пишеться. А як буде, то ви почуєте. Добре, ну ми почуємо. Дивіться і слухайте передачу «Поезія Київміста». Я впевнений, що тут ви почерпнете важливу і необхідну інформацію, яка стосується української поезії і її авторів. Ну, а як я вже зазначив, ми закінчуємо нашу передачу, і прийшов час завжди, наші гості читають вірш не свій, не авторський. Кого ти сьогодні запропонуєш? Я запропоную дуже важливу особисто для мене людину, про яку мало хто, ніхто з вас, скоріше всього, не знає про її поетичні певні надбання. Це моя мати, котра в 2020 році померла. І зараз це один із єдиних моїх артефактів – це її певні рукописи з часів ще студентства, коли вона також вчилася в Київському національному університеті Шевченка. Тому я дуже попросив би вас послухати поезію моєї матері, моєї мами, адже моя зараз, можна сказати, якщо є така можливість, то я дуже хотів би її слова теж подати. Тож, вітер крізь стіни сильний, мовчать стіни, давлять на мене. Навіщо? Просити волі хочуть, звісно, дишуть стіни. Сюди, холодним подихом вмирання, їх німотне мовчання в мені завжди. Із самотою повінчались, та й разом скоро потинялись куди? У світ, де, може, не так брудно. Нехай я їм за те, що сумно прощу, пущу у світ і, напевно, разом з ними свої думки. Ходіть туди, де, може, ще не дуже брудно, де, може, жити не так трудно мені.
Дмитро Вельгоцький з думками і словами своєї мами. В передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ.ФМ». Дякую. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.